У день 33-ї річниці Незалежності України Ужгородці зібралися біля пам'ятника Кобзарю. Небайдужі поклали квіти до підніжжя монументу. Четвертого серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради України 346 депутатів проголосували за ухвалення акту проголошення незалежності України. Документ проголошував створення самостійної української держави. Текст акту складався з 93 слів, був набраний на друкарській машинці та вміщався на одному папірці. За 346. Ужгородці кажуть, ухвалення акту проголошення незалежності України подія була визначною. А День Незалежності – важливе свято для держави. Адже сьогодні, як і багато поколінь тому, українці виборюють свою незалежність зі зброєю в руках. У день свята країні бажають перемоги. Україні побажаємо найскорішої перемоги і миру, щоб всі могли отак збиратися, не про війну говорити, а про, як кажуть, наші досягнення і мирний розвиток України. Міру, добра, любові, перемоги. І на все це Божої помочі і молитви. Для цього ми сьогодні тут зібралися. Слава Україні! Героям слава! Вірять, Україна залишатиметься незалежною, суверенною державою і надалі. А перемога у боротьбі з ворогом вже близько.